Найбільша кількість нових випадків COVID-19 з початку року в Україні за минулу добу їх виявлено майже 18,5 тисяч. У Запорізькій області зареєстровано 230 нових хворих. Нині світом стрімко поширюється новий штам коронавірусу – Омікрон. Його дослідження й досі тривають, втім медики вже визначились із основними симптомами. Вони схожі на ті, що провокує звичайна застуда. Омікрон теж може спричиняти ускладнення. Він має значно менший інкубаційний період, ніж штам Дельта. У середньому, за даними наукових досліджень, цей період триває не більше 3 діб. Зокрема, у 73% випадків зустрічається нежить. 67% спостерігається головний біль. 63% має місце втома. Також у 60% випадків спостерігається чхання та біль у горлі. Через швидке поширення омікрону медики закликають вакцинуватись. Також нагадують і про можливість зробити третє, так зване бустерне щеплення. Його роблять через півроку після другого, аби посилити імунітет. До речі, в Україні днями зменшили тривалість дії ковід-сертифікату. Замість року він діятиме 270 діб. На такий термін продовжиться і після третьої дози. Також спростили і процедуру вакцинації від COVID-19 для дітей віком від 12 років. Тепер не потрібно додаткові довідки, треба просто записатись до пункту вакцинації. З собою потрібно мати свідоцтво про народження для дітей у віці від 12 до 13 років, або паспорт та ідентифікаційний код для дітей у віці від 14 до 17 років. Для того, щоб ці дані про вакцинацію були внесені до електронної системи охорони здоров'я. Дітям від 12 до 13 років для щеплення необхідна також згода одного з батьків або згода, яка отримується від опікуна дитини.